Вітаю всіх! Мене звати Едуард і я співзасновник криптовалютного фонду Innovative Growth Invest Fund. Сьогодні я радий вас вітати на нашій презентації нашого фонду. Розповім, чим ми займаємося і як можна з нами разом заробляти і що для цього потрібно. Тому не перемикайтесь, будемо починати. Як ви вже зрозуміли, ми будемо сьогодні говорити разом з вами про презентацію нашого фонду. І почнемо ми нашу презентацію з того. Це, звичайно, наша назва, наше лого та наш девіз. Що це означає і як ці назви повстали. Дивіться, назва фонду Innovative Growth Invest Fund – це в перекладі з англійської мови означає, що інноваційний, зростаючий інвестиційний фонд. Скорочено буде IGIF, тобто абревіатура. Це логічно. Назва повстала з того, що Innovative – це криптовалюта для нас є інновації, які з'явилися відносно не так давно в нашому житті. Growth – це наше бажання зростати та розвиватися у сфері криптовалюти, та не тільки. Invest – це інвестиції в динамічний розвиток вашого майбутнього разом з нашим криптовалютним фондом. Фонд – це фонд, в який варто інвестувати, вірити та заробляти вже сьогодні. Лого фонду – це, як ви бачите зараз, білий фон та рукостискання. Білий фон означає, що кристалічна прозорість фінансових операцій та чиста наша репутація. І рукостискання – це бажання зростати, розвиватися і масштабуватися разом з нашими інвесторами. Наш девіз – це «Запрограмуй своє майбутнє з нашим криптовалютним фондом». З чого взагалі почалося, скажімо так, наш початок взагалі заробляння в інтернеті? Все почалося в 2017-2018 році, коли мій знайомий, також співзасновник Андрій фонду, якого ви можете бачити зараз зліва на слайді, запропонував мені, це я справа на слайді, як ви здогадалися, це навіть не інвестиція була, а було просто зайти в один проект, який називався Globus Entertainment. Там можна було пасивно заробляти щоденно якісь кошти. Все, що було потрібно робити, це просто-напросто дивитися рекламу щоденно. В принципі, ми щоденно розблоковуємо наш телефон, заходимо там чи то в Instagram, чи то в Telegram, без різниці, задзвонити комусь. І тоді просто-напросто можна було б, як ви розблоковуєте свій телефон, дивитеся буквально там 5 секунд рекламу, закриваєте і отримуєте якісь кошти. Наш профіт на місяць тоді складав десь $10-30 на місяць. На цьому ми не хотіли зупинятися і почали рухатися трохи далі, тому що ми почули щось про криптовалюту, але не все так було просто, і в наступних слайдах я вам все розповім. Наступний наш крок – це був 2019 рік. Ми вже почули про біткоін. Точніше, про нього чули і раніше, тому що він ще був 2009 року. Скажімо так, 10 років він вже існував, але до нашого оточення ще ця інформація, скажімо так, не доходила. Точніше, доходила, але ніхто з нашого оточення не займався ще цим. Але ми вже тоді наблюдали за ростом біткоїна, і тоді був ріст десь із 3 тисяч до 14 тисяч доларів, що склало, як ви бачите на слайді, 320%. Може навіть було і ще більше, але в цьому році ми почали цікавитися. Але так як в нашому оточенні не було людей, які нас просто-напросто допоможуть нам війти в цю сферу, то ми, звичайно, на цьому зупинилися. І, к сожалению, це було без розвитку. На той момент у нас були кошти, щоб купити десь, як біток стоїть десь $3000, у нас було десь кошти, щоб купити 1 або навіть 1,5 біткоїна.
Але так як в нас не було знання, і ми думали, що можна купити тільки цілий біткоін, не знали, що його можна купити частинами, наприклад, там, на 10 даже доларів, то ми просто-напросто не зайшли в криптовалюту. Ну, в принципі, зараз можна про це жаліти. Минув ще один рік, і ми вже прийшли до 2020 року. Це був рік хайпів, і тут вже з'явилася особа з нашого оточення, яка займалася криптовалютою. Але та особа також навчалася, але вона нам показала, що потрібно робити, куди потрібно інвестувати. На той момент ми інвестували деякі кошти, там проект був Amir Capital, як ви бачите на слайді, також був RVB Group, Kubitesh. Це ті основні, з яких я ще пам'ятаю до сьогоднішнього дня, а насправді їх було трохи більше. Ми інвестували в ці проекти якісь кошти. Це проекти, які обіцяли дуже великі відсотки. Там були і щоденні виплати, і в деяких проєктах були щомісячні виплати. Тобто ми обіцяли дуже великі відсотки. Ну і звичайно, як всі люди, ми ведемося на те, що нам обіцяють дуже багато заробити, і, к сожалению, ми на це ведемося і просто десь інвестуємо свої кошти. Але прикро те, що ми втратили трохи своїх коштів. Деякі кошти вдалося все-таки вивести, зафіксувати, деякі просто втратити. Але плюс-мінус ми вийшли десь на нуль. Скажімо так, добре, що вийшли на нуль, а може там, можливо, якийсь був невеличкий мінус, але в фіналі, скажімо так, ми отримали досвід. 2021 рік. Також цей рік був з хайпами, але так як ми отримали досвід вже в 2020 році, то ми вже в такі хайп-проекти не заходили. Тут ми більше, так сказати, більш ближче стали до криптовалюти, познайомилися з криптовалютою і почали інвестувати в якісь токени. Токенів було там, не знаю, 10, 20, 30, 40, без різниці, скільки їх там було, можна так сказати. Ми інвестували в ці токени, але ми тоді не знали всю динаміку ринку, як він рухається. І ми зайшли в ці токени по дуже високій ціні, тому що у 2021 році був пік в листопаді місяці був пік росту всіх монет, і ми майже на пікові зайшли всі монети, і просто-напросто після чого ціна почала падати. Деякі монети ми зафіксували в ноль, деякі з мінімальним прибутком, а деякі ми зафіксували в мінус. Але це також безцінний досвід. Рік 2022, і ще пройшов рік. Тут вже пішов медвежий ринок, і ми познайомилися з фьючерсами. Як ви бачите на скрінах, на слайді, це наші мінусові позиції. Деякі ми закрили в такий мінус, деяких нам вдалося вийти в плюс, а деякі ми закрили просто без убиток, в ноль. Нічого не забрали з цього. Але ми навчалися. Ми цілий рік навчалися. Ви думаєте, що це багато, але насправді, щоб навчитися криптовалюті і все, що з цим зв'язано, для цього потрібно потратити, направде, декілька років і дуже великі кошти для того, щоб цьому навчитись. Тому що ви будете вчитися на своїх помилках, хоч це неправильно, треба вчитись на помилках когось іншого, але таке життя, і що вчишся на своїх помилках. 2023 рік. Скажімо так, після трьохрічної, можна так сказати, у 2020 ми зайшли, 3 роки ми навчалися, дізнавалися щось нового. Після 3 років у нас навчання почало щось виходити, і ми почали насправді на цьому заробляти. В першій половині року ми ще також продовжували навчатися і досягали вже дуже великих
і добрих результатів. Звичайно, там не було ні мільйонів, нічого. Ви не думаєте, що ви зайдете сьогодні, наприклад, там $100, $1000, а завтра у вас вже буде мільйон. Бували такі ситуації, що ми робили, наприклад, там за місяць із $50 робили і $500, і $1000, але це все ризики. Частично може бути десь везіння, але більше склоняюсь до того, що потрібно вивчати ринок для того, щоб робити такі результати. І в кінець третього кварталу 2023 року, у вересні місяці, досягнувши деяких результатів, ми вирішили створити свій фонд, в якому люди будуть отримувати свої дивіденди. А не так, як було з нами в 2020 році, коли ми заходили в різні хай-проекти, і ми на цьому просто щось втратили, щось вийшли в ноль. Бо проєктів, як я говорив, було багато, а десь ми щось вдалося і заробити. До речі, 2024 рік почався дуже добре для нас, тому що з вересень місяць, жовтень, листопад та навіть грудень місяць ми накоплювали інвестиції наших інвесторів і старалися з них заробити якісь кошти. Далі я вам подробно розповім, що в нас вдалося зробити. Але скажу вам так, що у січні 2021 року, за грудень 2023 року, ми вже виплатили перші дивіденди для наших інвесторів. Сума склала 4% до інвестицій інвестора. Тобто, наприклад, якщо ви інвестували $100, то ви отримали за місяць $4 ваш відсоток до інвестицій. Дивіться, інтродукція в світ криптовалют. Якщо ви не в курсі, що таке криптовалюта, то дивіться, криптовалюта – це форма цифрових або віртуальних валют, які використовують криптографію для забезпечення безпечних транзакцій, контролю створення нових одиниць і верифікації переказів активів. Як ви знаєте, якщо ви вже знаєте щось про криптовалюту, то найвідоміша криптовалюта є біткоін, який був запропонований у 2008 році невідомою особою або групою осіб під псевдонімом Сатоші Накамото. Якщо ви не знаєте, то я пропоную вам з цим познайомитися. Дивіться, основні характеристики криптовалют це включають децентралізацію, тобто відсутність централізованого контролю з боку урядів або фінансових установ. Це значить то, що наприклад, якщо у вас на вашій дебетовій або кредитовій карті є якісь кошти, то уряд вашої країни, правління вашої країни, банки, податкова, не знаю, поліція, всі знають про те, що у вас відбувається на вашому рахунку. Скільки вам, наприклад, скидують, скільки ви виплачуєте і звідки беруться ці гроші. І, звичайно, якщо у вас появляться якісь там, скажімо так, ви перекрочите мінімальний поріг коштів, які можуть вплинути на ваш рахунок, наприклад, там, за місяць чи за рік, то у вас будуть питання, точніше, до вас будуть питання від податкової і всіх інстанцій, які тільки є у вашій країні. В криптовалюті такого немає, і ви можете, наприклад, на різних біржах, візьмемо біржі, не беремо холодні якісь там чи гарячі гаманці. На біржах у вас є там щоденний ліміт, можна зняти там, наприклад, $1 мільйон або покласти на рахунок $1 мільйон, і з вас ніхто нічого не запитає. Транзакції у криптовалютах використовують технологію блокчейн, який є розподіленим реєстром і який записує всі транзакції у формі блоків, що забезпечує їх надійність та невідмінність. Що це значить? Блокчейн – це, скажімо так, простий блокнот, в якому все записується та нотується. Крім біткоїна, існує багато інших криптовалют, таких як Ethereum, Ripple, Litecoin і багато інших, кожна з яких має свої унікальні особливості та застосування. Криптовалюти можуть використовуватись для електронних платежів, інвестування, зберігання вартості та інших цілей, а їх популярність швидко зростає у сфері економіки. Зараз вам покажу
скільки насправді існує криптовалюти. Якщо перейти на сайт CoinMarketCap, ви зможете побачити, що зараз на даний момент є 8999 токенів, монет, які зараз існують на ринку. Скажу вам так, що кожного дня додається якась одна криптовалюта, наприклад, одна, може бути десятки, може бути сотні, з'являються якісь нові, також і діє в протиположному напрямку, тому що можуть деякі криптовалюти і зникати, наприклад, там обанкротились і так далі. Тому ви маєте розуміти, що це є ризики. Які ж переваги інноваційного зростаючого інвестиційного фонду? Дивіться, виходячи з інвестицій інвесторів, на даний момент у криптопортфелі фонду налічується більше 60 одиниць різноманітної криптовалюти. До речі, якщо ви будете самі переглядати дану презентацію, ви можете натиснути на криптовалюти і вас перенесе на наш за посиланням, ви перейдете просто на наш гаманець, який є створений нами. І можете бачити та слідкувати, що ми купляємо і що ми продаємо. Другий пункт – це на даний момент є 4 напрямки розвитку, завдяки яким вдається заробляти. У майбутньому, звичайно, планується ці напрямки розширити для більшої можливості заробітку. Третій пункт – це починаючи з 1 січня 2024 року всі інвестори почали отримувати дивіденди, як я вам вже говорив раніше. Перші дивіденди склали прибуток 4,33% до інвестиційного портфелю, і інвестори отримали свій відсоток в залежності від суми інвестицій. Як це працює? Наприклад, ви інвестували $100, хтось ще інвестував $100, там хтось 50, 20, 30, без різниці. В загальному підрахунку у нас отрималося, наприклад, там $1500. Як розподіляється процент? Звичайно, той, хто інвестував більше, той буде мати більше відсотків від загальної інвестиції, від загального гаманця фонду. Наприклад, якщо є $1000 загальна інвестиція, ви інвестували 100, то ви будете мати 10% в цій інвестиції і будете отримувати свої 10% щомісяця. Четвертий пункт – це виплати плануються робитися 2 рази на місяць, 1 та 15 числа. Як я вже говорив, з 1 січня 2024 року були перші виплати, тобто другі виплати підуть 1 лютого, треті виплати підуть 15 лютого і так буде далі. П'ятий пункт – це виплата дивідендів проводиться безпосередньо на гаманці інвесторів в день виплати, а не малюються цікаві числа в особистих кабінетах. Так як я вже говорив, що в 2020 році ми мали досвід інвестицій в різноманітні фонди також. І там просто був особистий кабінет, в якому ми бачили, що у нас якась сума додавалася там щоденно, чи щомісячно, чи щотижня, без різниці. Але ми не могли вивести ці кошти. В нашому фонді ваші дивіденди, ваші відсотки ви будете отримувати на ваш гаманець, який ви вказали при реєстрації. Шоста перевага – це є можливість навчатися в напрямку криптоіндустрії разом з ІГІФ. В нас є безкоштовна група, в якій ми розповідаємо, даємо інформацію про світ криптовалюти. Там буквально скидаємо статті для прочитання, буквально це займає там 5-10, може іноді півгодини, що вам потрібно прочитати щоденно. Тобто плюс-мінус маєте витратити десь, хай буде навіть година в день для свого розвитку. Сьома перевага – це є безкоштовна роздача криптовалюти в Geekaway та різні акції. В принципі, як станете інвестором фонду,
або долучитись до нашої безкоштовної групи, ви зможете мати змогу участвувати в giveaway роздачі. Giveaway роздача — це вам скидується код, ви його вписуєте у вашому особистому кабінеті в вашій біржі і отримуєте якусь криптовалюту безкоштовно від фонду. Що ж потрібно для того, щоб стати інвестором інвестиційного фонду ІГІФ? Перший пункт – це стати інвестором компанії може виключно за запрошенням. Така система відсіює недостатньо мотивованих інвесторів, а також додає статусу партнера, які увійшли до команди. А якщо за вас хтось поручився, то значить він впевнений у ваших амбіціях, цілях та бажанні створити додаткове джерело пасивного доходу. Другий пункт – це зв'язатись потрібно з нашим партнером, який вже є інвестором фонду, або написати в техпідтримку компанії в Телеграмі. І ще раз повторюю, якщо ви будете переглядати самі цю презентацію, просто вам потрібно натиснути на IGF Support і вас перенаправить до нашої техпідтримки. Там ви отримуєте розгорнуту консультацію та зможете інвестувати разом з нашим фондом. Третій пункт – це який обов'язково це мати 18 років на момент входу в фонд. Четвертий пункт – це мати аккаунт на біржі Bybit. Також ви тут можете натиснути на Bybit і посилання перекине вас на реєстрацію на біржі Bybit. П'ятий пункт – це заінвестувати мінімальну інвестицію на момент входу в фонд. Дивіться, у період з першого... Тут трохи помилка. З 1.09.23 року, тобто з 1 вересня по 1 січня 2024 року, мінімальна інвестиція становила лише $10. Чому ми почали повишати порог входу? Так як з'явився інтерес до фонду. І є можливість заробити всім нам більше. Тобто, логічно, так? Чим більше ми інвестуємо, тим більше ми можемо заробити. У період, дивіться, з 1 січня 2024 по 1 квітня 2024 року мінімальна інвестиція складає $50. І в період з 1 квітня 2024 року по 1 липня 2024 року мінімальна інвестиція буде складати $75. І в період з 1 липня до 1 жовтня 2024 року мінімальна інвестиція буде складати $100. В період з 1 жовтня по 1 січня 2025 року мінімальна інвестиція буде складати $150. Що буде далі, ми будемо дивитися, і якщо ця ціна мінімального входу, порог входу буде зростати, ми будемо вас інформувати. Що це означає? Якщо ви зайшли в період, наприклад, зараз з 1 січня по 1 квітня, то мінімальна інвестиція складає $50. Це значить, що перша інвестиція $50, а наступні інвестиції ви можете мінімум від $10 докидувати там щомісяця, щотижня, як вам вигідно. Тобто, логічно, для того, щоб заробляти більше, потрібно інвестувати більше. Наприклад, наші інвестора, хтось почав з $50 і кожного місяця доінвестує $50, хтось почав із 20, коли була можливість зайти ще по $10, хтось почав вже з $200 і кожного місяця інвестує там по $200, по $100, по $50. Шостий пункт, який потрібно, це мати Telegram для успішної інвестиції і долучитися до групи в Телеграмі. Якщо ви перейдете за посиланням і натиснете на Telegram, то ви потрапите до нашого закритого каналу. І це можна туди потрапити тільки в випадку, якщо ви стали інвестором фонду. В принципі, якщо ви натиснете просто так, як ви не інвестор фонду, то, звичайно, вас видалять. Це дуже прості кроки для того, щоб стати інвестором фонду ІГІФ. Який же ж розподіл активів в портфелі фонду? Щоб ви розуміли, як ми заробляємо завдяки коштам інвесторів, як ми розподіляємо ці кошти для того, щоб ми могли заробити. Перший – це розподіл активів в портфелі фонду, це фундаментальні токени. Такі, як, якщо ви знайомі вже з криптовалютою, це такі як біткоін, напевно, навіть якщо ви не знайомі, ви чули про таке. Біткоін, ефіріум, XRP і так далі, тому подібне. Цих монет в нашому
В портфелі є близько 20-30 монет. Це фундаментальні токени, які ми просто-напросто кожного разу докупляємо. Кожного місяця на кожну інвестицію не нового інвестора, а точніше на до інвестицію кожного інвестора ми докупляємо ці токени. Друге, що називається, це щиткоїнці, тобто Dogecoin, Shipcoin, Pepe і так далі тому подібне. Таких коїнів також багато. Чому ми вирішили інвестувати також в ці монети? Тому що є можливість більше заробити. В такі монети, наприклад, як Dogecoin, пампить Ілон Маск. Всі ви його знаєте. Йому достатньо просто в Твіттері написати там "Я люблю Догі ракета" і ще щось. Дуже багато таких прикладів було. І ця монета просто-напросто взлітала дуже-дуже високо, і можна було інвестувати, наприклад, там, не знаю, $10 і з $10 зробити там 100 тисяч, може навіть 10 тисяч доларів. Третій розподіл – це в нас спекуляційні токени. Що значить спекуляційні токени? Будь-які інші токени, які ми аналізуємо і бачимо, що буде якийсь потенційний ріст в дуже близький час. І, наприклад, можна інвестувати там $10 і забрати там 30, 40, 50 доларів. Тобто сьогодні інвестували, через місяць, через тиждень, через пару днів забрали вже, наприклад, $50. І з цих $50 ми закидуємо обратно в оборот і можемо купляти, наприклад, фундаментальні токени, щиткоїнці, або також спекуляційні токени, на яких ми бачимо в майбутньому рост. Стейблкоїни – це ті самі USDT, BUSD, TUSD, їх також налічується багато. Деякий відсоток іде в нас в стейблкоїни для того, щоб докупляти в момент просадки ринку. Наприклад, той самий біткоін, ми бачимо, там був $49 тисяч пару днів назад, зараз він $42 тисячі. Тобто $7 тисяч менше, і ми можемо докупити, наприклад, на ті самі там $10-20 можемо докупити якийсь определену частичку біткоїна, і в загальному у нас вже буде більше того самого біткоїна, і середня ціна буде менша, по якій ми його купили. Тим самим, якщо ціна виросте, то ми можемо продати більш вигідніше цей біткоін. П'ятий розподіл активів – це в нас трейдинг. Виділяємо деякий відсоток на трейдинг, і завдяки трейдингу ми отримуємо виплати кожного 1 та 15 числа. Шостий – це партнерська програма. Вам трохи пізніше розповім, яка існує партнерська програма в нашому фонді. І сьомий – це резервний фонд. Також виділяється деякий відсоток коштів в резервний фонд. Резервний фонд існує для того, щоб, якщо щось піде не так, то ми змогли виплатити якісь кошти для інвесторів. Яка ж стратегія управління ризиками? Дивіться, маючи 100% інвестицій, наприклад, сьогодні зайшов новий інвестор, чи то інвестор, який вже інвестує, вирішив сьогодні заінвестувати, наприклад, $100. І дивіться, в фундаментальні токени ми інвестуємо 45%, тобто $45 у нас йде фундаментальні токени. В щиткоїнці йде 10%, тобто $10. І, наприклад, ми взяли таку політику, що ми докупляємо на $10 кожну монету. Тобто фундаментальні токени у нас є, наприклад, там 20-30 токенів, і в нас є там зараз більше 10 інвесторів вже є в нашому фонді, і кожен інвестор заінвестував $100. Тобто ми бачите, що ми маємо місячний оборот на, наприклад, $1000. Візьмемо, що 10 інвесторів заінвестували. Тобто і на $450 ми закупляємо фундаментальні токени. На кожен токен ми вирішили втратити $10. Ми слідкуємо за просадкою, за місячною просадкою, тижневою просадкою цих токенів, а також днівна просадка. Якщо просіла на определений процент, який нам пасує, то ми просто добираємо ці токени. Щиткоїни 10
тобто ми маємо 100 доларів, тобто ми можемо добрати якихось 10 нових монет і просто чекати їхнього зросту. Спекуляційні токени 5 доларів, тобто як ми візьмемо, що 1000 доларів інвестовано кожного місяця, то ми 50 виділяємо на спекуляційні токени. Ну, як я вам говорив, що виділивши 50, наприклад, на спекуляційні токени, з кожного токена, це 5 токенів ми купили, з кожного токена можна за тиждень, за день, за місяць витягнути там 10, 20, 30, 50 доларів. Ви самі можете собі порахувати, скільки це буде, якщо ви інвестували в 5 токенів 50 доларів, і з кожного вдалося там, наприклад, навіть по 20 доларів витягнути, тобто ви заробили 50 доларів вже чистими і вернули 50 якби своїх. Стейбл коїни 10% йде в стейбл коїни для того, щоб докупити при просадках токени. Трейдинг йде 20%, тобто йде 200 доларів на трейдинг і розподіляється ця сума рівномірно між нашими трейдерами. Ну і завдяки трейдингу ми отримуємо дивіденди кожного 1 та 15 числа. Партнерська програма 5% і резервний фонд 5%. В партнерську програму та резервний фонд йдуть відчислення саме від спекуляційних токенів і від трейдингу. Тобто, якщо ми заробили, наприклад, на трейдингу ми в цьому місяці отримали 200 доларів, ми розподілили між нашими трейдерами. І наші трейдера, наприклад, маючи там оборот, наприклад, не знаю, 50 доларів, і вдалося з 50 доларів зробити, як я вам раніше говорив, бували такі місяці, що вдавалося зробити і 500 доларів, і 200, і 300, без різниці. Зробили, наприклад, з 50 доларів зробили там 150 доларів, тобто ви маєте 150 чистого прибутку. Ну і ці 150 доларів власне і діляться на партнерську програму, є процент відчисляється, на резервний фонд, також виплачується заробітня платня трейдеру, і залишившися кошти йдуть на виплату нам, інвесторам фонду. А зараз вам хочу показати динаміку розвитку нашого фонду. Як ви можете бачити, що почали ми з 2 вересня почалися записи, фонд почав інвестувати з 1 вересня, але почалися деякі записи з 2 вересня. Також можете бачити, що 2 вересня у нас було 79 всього доларів на рахунку, 3-го вже 159, наприклад, 18-го вже було 456 доларів. Це завдяки інвестиціям інвесторів, та це вже були перші прибутки. Далі, наприклад, 20 жовтня в нашому рахунку фонду вже було оборот 846 доларів. І такий переломний момент, можна сказати, це був 12 листопада, коли тут ми ще заробляли дуже мало, але після 12 листопада вже пішов капітальний ріст, тому що ви можете бачити, що досягли 1274 долара і далі пішов ріст 1400, 1700, 1800, 2000 доларів. І на даний момент ви можете бачити, що є у нас 2148 доларів. За останні 24 години вдалося заробити 11 доларів, тобто 0,5% до нашого інвестиційного гаманця. Загальні інвестиції 1259 доларів, це з тих, що є тут вписані і є в роботі. Так як вам говорив, що в нас є різні напрямки, то деякі напрямки просто тут ще не вписувалися. І з того, що є, з 1259, ви можете бачити, що є 45% прибутку до нашого гаманця з початку інвестування фонду. Тобто 674 долари вдалося заробити завдяки нашим інвесторам. Трохи інформації для інвесторів. Це вже ми проговорювали, але хочу вам наголосити ще раз. Перший пункт – це умови та процедури інвестування. Це мати 18 років, мати аккаунт на Bybit, зробити першу мінімальну інвестицію та чекати виплати дивідендів.
Нагадаю, що дивіденди виплачуються кожного 1 та 15 числа. Другий пункт – це вартість участі та виведення коштів. Як ми вже обговорювали в 11 слайді, в залежності від якого період ви виконуєте першу інвестицію, вартість буде різною. Але чим швидше ви зайдете, тим меншою буде перша інвестиція. І виведення коштів ділиться на дві частини. Перше – тут дивіденди, і то вони виплачуються кожного 1 та 15 числа, як ми вже це з вами говорили, безпосередньо на гаманець інвестора, який був вказаний при вході в фонд. Друга – то є тіло депозиту, який був інвестований перший раз інвестором. І ця сума заморожується на 12 місяців з подальшою можливістю виводу після 12 місяців блокади. Є можливість виводу достроково, але комісія за вивід складає 30% від інвестиції. Чому є такий відсоток, скажімо так, неустойка? Тому що всі кошти, які інвестує інвестор, першого дня його інвестицій відразу відправляється в роботу. І ви маєте розуміти, що якщо нам потрібно буде витягнути ці кошти від якогось там трейдера або з якогось направлення, то і фонд понесе збитки, і самі також інвестори понесуть збитки. Для того є встановлена така комісія. В нашому фонді є звітність та інша інформація для інвесторів. Інвестори щоденно отримують звітність праці коштів в телеграм-каналі та інстаграмі. До речі, якщо ви натиснете на інстаграм, ви попадете на наш інстаграм-канал, де можете слідкувати за нами. Наприклад, зліва ви бачите, що таку інформацію отримує інвестор в інстаграмі. Ви бачите, що тут написано, що вітаємо всіх інвесторів нашого фонду. Тут були хороші новини. Ми пробили $2000 в нашому інвестиційному портфелі. Тобто за 115 днів існування нашого фонду нам понадобилося 72 дня, щоб дойти до першої $1000. Після першої $1000 всього за 44 дня ми пробили відмітку $2000. Є рост не тільки капіталу, а також кількості інвесторів. На момент цього посту у нас було вже 12. І далі буде просто-напросто більше інвесторів. Справа можете бачити, як виглядає інформація в телеграм-каналі. Привітання до інвесторів, що ми зробили за сьогоднішній день. Тут ви можете бачити, що по деяким токенам були усереднені позиції, і тут було розписано, який токен ми купили, яка середня точка входу. Також ви бачите, що вона збільшилася або могла зменшитись. Також інформація про додавлені нові токени і також потенціал росту цього нового токену. І які кошти було додано на трейдинг, ну і також яка була дохідність за грудень 2023 року. Для того, щоб ви розуміли, що не все так просто і, звичайно, вас ніхто не хоче обманути. У нас є партнер, з якими ми співпрацюємо. Це торгові біржі Binance, KuCoin, Binance, Huobi, Bybit, OKEX, MEX. Також планується в майбутньому робити більшу диверсифікацію на інші біржі. Для чого це потрібно? Тобто ми не зберігаємо всі кошти на якійсь одній біржі, тому що якщо ця біржа падає, банкротиться, то ми просто-напросто втрачаємо всі кошти. А так ми робимо диверсифікацію на різні біржі, для того, щоб якщо одна біржа, не дай Бог, збанкротиться, то ми можемо втратити тільки якусь частину наших коштів, а на других біржах ми збережемо і зможемо їх приумножити. Також ви можете бачити, що ми використовуємо Metamask та Trust Wallet, є також нашими партнерами. Також ми зберігаємо там деякі кошти, деякі токени для того, щоб якщо біржі, не дай Бог, падають, і навіть якщо гаманець впаде, то ви зможете використовувати інший гаманець, а просто використавши вашу seed фразу,
ви можете на будь-якому гаманці зайти і зняти ваші кошти, навіть якщо якийсь будь-який гаманець впаде. Далі ми використовуємо CoinMarketCap і CryptoRank, де ми слідкуємо за всіма криптовалютами, як вона там впала, виросла і яку потрібно купити. На TradingView ми робимо аналіз криптовалюти і спостерігаємо за нею, коли потрібно купити, коли потрібно продати. Наші плани на майбутнє – це створення сайту з особистим кабінетом кожного інвестора, де інвестор буде бачити всю інформацію, коли він, наприклад, почав інвестувати, яку суму він інвестував, яку суму він отримав, наприклад, дивідендів, коли він отримав. Зараз це ведеться все в Excel файлі, ведеться особисто мною, і, в принципі, кожен може бачити цю інформацію, хто бажає з інвесторів. Тобто зараз немає поки особисто якогось кабінету. Більш автоматизувати другий пункт – це наш план автоматизувати весь процес заробітку для отримання більшого прибутку для інвесторів. Що це значить? Є різні напрямки, це арбітраж криптовалюти, є також, наприклад, можна стейкати монети, можна лендінг відправляти, можна якісь майнінг пули. Таких направлень є дуже багато, але для цього всього потрібні кошти. Звичайно, зараз ми не маємо такого бюджету, так, що ми могли б, скажімо так, всі ці направлення інвестувати кошти. Зараз ми трохи, скажімо так, обмежені в деяких напрямках, але стараємося з цих напрямків заробляти кошти. Третій пункт, третій план – це легалізація фонду. На даний момент, як ви знаєте, криптовалюта не є легалізована в всьому світі, тому немає сенсу робити якусь легалізацію. Але в майбутньому, я думаю, що буде легалізація криптовалюти, більш це буде контролюватися, тому зараз потрібно в це заходити, коли немає такого контрольного, для того, щоб заробити і просто добре жити в майбутньому. Четвертий план – це створення додаткових напрямків заробітку для більшої диверсифікації інвестиційного портфелю. Це, в принципі, все те саме, що я говорив в другому пункті. Той самий арбітраж криптовалюти, ті самі, можна навіть сказати, якісь роботи на фьючерсах чи на спотовій торгівлі. П'ятий план – це набір персоналу до фонду з інвесторів фонду. В принципі, інвестори фонду, які дуже добре себе покажуть, які будуть цікавитись, не тільки інвестували на пасивний дохід, а можуть цікавитись для того, щоб заробляти активно. Ми будемо відбирати якихось людей, звичайно, це не безкоштовно. Людина буде отримувати також свій відсоток від фонду, від інвестицій його, і також може отримати заробітну платню. Шосте – це створення власної академії для навчання інвесторів фонду. На даний момент існує тільки безкоштовна така в нас група «Заробіток разом з GIF», в якому ми даємо інформацію, посилаючись на якісь джерела, там, наприклад, чи від Binance, чи від Bybit, посилаючись на якісь статті, і ми щоденно даємо це для вивчання нашим інвесторам. Сьомий план – це такий випуск власного токену. Тобто у власних токенах буде якась капіталізація, і інвестор може отримати якусь частину винагороди в токенах фонду. Якщо у вас є якісь питання, ви не соромтеся запитати під коментарем під даним відео, наприклад, або ви можете написати в службу підтримки, або безпосередньо до засновників фонду. Також можете це знайти нас в Фейсбуці або в Інстаграмі і написати всі питання, які вас цікавлять. Також, якщо в Інстаграмі є відповіді на часті запитання, ви можете знайти в історіях, сторіс. Чому саме зараз потрібно приєднатися до нашого фонду і заробляти разом з нами?
Тому що дивіться, кожні 4 роки є халвінг біткоїна. Це коли біткоін видобувається все в менших частинах, його важче видобувати, і відповідно ціна на біткоін зростає. Ви можете бачити, що, наприклад, біткоін, коли з'явився у 2009 році, перший халвінг був у 2012 році, другий в 2016, 2020 і зараз 2024 рік. Якраз в квітні місяці буде наступний халвінг. Ви можете бачити, тут розписано, що у 2133 буде добутий останній біткоін. Зараз циркуляція біткоїнів це 21 мільйон, це максимальна кількість, і на даний момент видобуто вже там 19 мільйонів, зараз вам скажу точно. Можна, до речі, на CoinMarketCap, я залишу посилання під відео для того, щоб там зареєструватися. Ви можете бачити, що зараз 19,5 мільйонів є біткоїнів і максимальна кількість 21 мільйон. Тобто за весь цей час видобулося 19 мільйонів. Тобто ви можете поділити буквально там ці 19 мільйонів на, скажімо так, скільки ми маємо, на 15 років, що існує біткоін, скільки видобувалось, наприклад, в середньому там кожен рік. Тобто в майбутньому видобуток цих біткоїнів буде скорочуватись і скорочуватись. Також ви можете бачити, що після халвінга завжди був ріст. Ну, наприклад, візьмемо 2012 рік. В листопаді місяці ціна біткоїна була $12. Зараз ви подивитесь 2012 рік, коли це нас. Ось тут ціна $12. Ви бачите, що є листопад місяць. І дивіться, до його росту пішло 2014 рік, тобто за 2 роки майже півтора роки, тому що вийшло 457 днів. 485, візьмемо, окей. 485 днів, і біткоін дав 9254% росту. І виріс до 1000, наприклад, 125, там плюс-мінус. Наступний був халвінг в 2016 році, і ціна на момент халвінгу була $651. Це липень місяць 2016 року. І зараз візьмемо липень місяць 2016 року. Було $615. Візьмемо тут липень, візьмемо 600, навіть $600 і до максимального значення. Тобто 3000% росту, плюс-мінус, нехай буде 546 днів, і ціна, як ви бачите, виросла там до порядка $20,000, плюс-мінус, трохи менше навіть була. Можна подивитися по цій свічці. Максимальне $19,666. Наступний халвінг був у нас у 2020 році. Це травень місяць, і ціна на момент халвінгу була $8000. Ну і тут ви зараз побачите, що травень 2020 року. Від цього значення, тобто і до цього ціна виросла за 579 днів, виросла на майже 1000% і досягнула відмітки в $69,000. Як ви можете спостерігати, зараз є $42,000 ціна біткоїна. Я, скоріш за все, припускаю, що ми впадемо ще в ціні, там, наприклад, до $30,000 плюс-мінус, можливо, перед халвінгом. Як ви можете побачити, що до халвінга залишилося 96 днів. Скоріш за все, що як халвінг тільки произойде, звичайно, ми не вистрелимо там на космос, але
До кінця року, я думаю, що ми почнемо якийсь ріст, і 2025 цілий рік буде рік росту, і 2026 буде вже такий рік падіння. Наприклад, якщо взяти попередні роки, то ви бачите, що халвінг був у 2020 році, і ви можете бачити, що з 2020 року до 2021 цілий рік просто ріст. Ріст. Всі зелені свічки, крім цих двох, це вересень і червень місяць, були дві червоні свічки, але далі пішов такий глобальний ріст. Тут якась була маленька корекція, буквально 3 місяці була корекція, і далі пішов знову ріст. Ми поновили наші хаї, і після чого пішла корекція на ці 3 роки, і медвежий ринок, і ми падали. Було накопичування, скажімо так, всіх, і не тільки біткоїна, а взагалі криптовалюти. Як ви можете бачити, чому зараз потрібно заходити разом з нами, інвестувати і розвиватися в цьому напрямку? Тому що зараз загальна пропозиція, загальні кошти, які інвестовані в криптовалюту, є 1,68 трильйона. А дивіться, що було в біткоїну. У біткоїну на момент росту було 1,27 трильйона доларів. Це було на момент росту. Є така інформація, що до кінця 2030 року в криптовалюті загальному буде 30 трильйонів. Якщо ви дивіться, зараз 1,68 трильйона доларів, і які можна ікси зробити, то в 2030-му це збільшиться в 25 разів, так, мінімально, 25 разів більше можна заробити. На даний момент я підрахував з співзасновником фонду, ми підрахували, що в наш портфель, зараз ви можете бачити, які монети ми купили і який потенціал росту. Від 90 тисяч відсотків росту там до 5% спускаючись, можна вирости. Але в середньому можливість росту з нашим фондом є 20 іксів. Тобто 20 разів можна збільшити свій прибуток. Чому саме зараз варто приєднатися до нас і розвиватися разом з нами? Тому що з нашими розрахунками той інвестиційний портфель, що ми зараз маємо, є можливість його збільшити в 20 разів. Тобто на 2000% наш інвестиційний портфель може вирости на цьому бичому ринку. Ну, наприклад, ви можете собі прокалькулювати, що якщо ви інвестуєте, наприклад, там $1000, може бути окей, $1000, то просто-напросто помножити її на 20, це ви заробите $20,000. Є така можливість. Можливо, це буде менше, можливо, це буде більше. Ніхто не знає. Але такий потенціал росту є. Тому не відкладайте взагалі криптовалюту десь подальше, тому що це наше майбутнє і ваше майбутнє. І рано чи пізно ви до цього прийдете. Контактні дані фонду. Якщо ви дивитесь цю презентацію, ви можете просто натиснути на перший пункт, на eGIF, і тут ви знайдете відповіді на часті запитання та договір публічної оферти для ознайомлення перед інвестуванням в фонд. Другий – це контакт безпосередньо зі мною. Тобто, третій пункт – це контакт, зв'язок безпосередньо з бізнес-новиком Андрієм. Можете написати в Телеграмі. Четвертий – це eGIF Support, тобто зв'язок з службою підтримки фонду. П'яте – це наш посилання на яке тільки для інвесторів фонду, тобто наш закритий канал.
Шостий заробіток разом від гів. Це в даній групі ви можете брати участь в безкоштовній роздачі від фонду Giveaway, отримувати знання в криптоіндустрії, брати участь в темах без вкладень, і група існує для знайомості майбутнього інвестора з фондом. Сьомий пункт – це наша група в Фейсбуці і восьмий в Інстаграмі. Підписуйтесь, якщо у вас є питання, не соромтесь їх задавати, інвестуйте разом з нами і розвивайтесь також разом з нами. Всім дякую за перегляд, всім успіху!